Якість питної води перевірять у кіровоградських криницях, аби не допустити надзвичайної ситуації, як в Ізмаїлі. Нагадаємо, там у червні сталося масове отруєння питною водою. В медустанови звернулося понад 700 людей. В обласному центрі обстежать усі колодязі в приватному секторі, проаналізують, в якому стані споруди та чи придатна до споживання їх вода. Також перевірять водойми та пляжі. Особлива увага водоймам на сьогоднішній день. Необлаштованим або ж так званим нашим кіровоградським пляжам, якщо їх так можна називати. Понімаєш, контролюйте ці питання. Це проблемні питання, але вони повинні бути постійно в зоні підвищеного контролю.